Коли Вілбер та Орвіл Райт відкривали майстерню з ремонту велосипедів, вони й подумати не могли, що світову славу їм принесе інший вид транспорту. Америка кінця 19 століття переживала велосипедний бум. Та брати Райт розпочали повітряну епопею, піднявши вгору свій літальний апарат і зробивши відстань між країнами і континентами ще меншою. Вони просто втілили мрію свого дитинства – мрію здійнятися у небо і летіти. Герої нашої історії зацікавилися польотами ще у дитинстві. Коли тато подарував двом юним башкетникам іграшкового гелікоптера, вони не вигадали нічого кращого, як поламати його. А потім самі ж зібрали нову модель та продовжили бавитися нею. І хто б міг передбачити, що через багато років Вілбер та Орвіл зроблять уже не іграшковий, а справжній літальний апарат, який розтинатиме небесні простори, а їхня схема управління літаками і до сьогодні лежатиме в основі всієї світової авіації. Хоча все починалося не так радісно і приємно. У 18 років Вілбер під час хокейного матчу отримав тяжку травму обличчя. Хлопець планував йти до університету, але цей випадок зробив із життєрадісного підлітка, похмурого юнака, який закрився від усього світу і спілкувався тільки з батьками та братом. Орвіл не отримав освіти, бо просто погано вчився у школі. Тому обом братам нічого не залишалося, як розпочати сімейний бізнес і самим пробивати дорогу у життя. Спочатку хлопці взялися за видавничу справу. У 1889 році брати сконструювали нову друкарську машинку та почали видавати аналітичний тижневик новини Вестсайду. Згодом їхня медіакомпанія друкувала щоденну газету «Вечірні вісті». Розширюючи горизонти родинного бізнесу, Орвіл та Вілбер відкривають веломайстерню. З 1892 по 1896 рік хлопці ремонтують велосипеди, аж поки не починають випускати власні двоколісні транспортні засоби. Гроші течуть рікою. Набутий капітал підприємливі юнаки вирішують вкладати у справу, про яку мріяли з дитинства. Вони ставлять собі мету – піднятися в небо. І починають невпинно рухатися до неї. Брати Райт завжди були в тренді. Вони постійно слідкували за новинками науки і техніки та добре знали, що багато винахідників у всьому світі працюють над тим, аби людина могла літати. З іншого боку, авіація вважалася небезпечною і смертельною справою. І не один авіатор-мрійник загинув, намагаючись відірватися від землі. Наші герої ретельно прораховують всі фактори, які дозволяють їхньому літальному апарату піднятися і не впасти. Паралельно ведуть переписку з іншими авіамеханіками. Так винаходи Октава Шенюта лягли в основу авіаційної моделі братів Райт. Вілбер та Орвіл вдосконалили планер чиказького винахідника. Крила їхнього літального апарату були з'єднані системою стійок і розчалок. Механічної тяги у вигляді троси чи стержня, що утримує окремі частини конструкції у певному положенні. Саме ці розчалки дозволяли крилам планера триматися купи і балансувати у повітрі, тим самим тримаючи його на висоті. Крім того, брати Райт встановили кермо висоти перед крилами, а не позаду них. Пізніше, коли відомий авіатор Альберто Сантос-Дюмон здійснював перші публічні польоти на своєму літаку в Парижі у 1906-му, французи прозвали таке розташування горизонтального опертя качкою, бо літак у повітрі справді нагадував качку. Свій перший планер брати випробували за 6 років до паризької авіаційної дефіляди Дюмона. Його підйомна сила виявилася меншою, ніж вони розраховували, та кермо висоти працювало без збоїв, і планер тримався у повітрі. Пілот, щоправда, мусив лежати на нижньому крилі, щоб мінімізувати аеродинамічний опір. Це створювало певні незручності у керуванні літаком. До справжніх польотів було ще далеко. Та брати не здаються і продовжують удосконалювати винахід. Їхні старання не минають дарма. З часом Орвілу та Вілбору вдається взяти планер під повний контроль завдяки збалансуванню апарату по трьом осям – поперечній, повздовжній та вертикальній. 23 березня 1903 року брати Райт подали заявку на свій знаменитий патент для літаючої машини. Світова слава остаточно закріплюється за винахідниками, коли вони вирішують причепити до свого планера механічний двигун. 17 грудня 1903 року літак братів Райт протримався у повітрі 12 секунд, пролетівши 37 метрів. На борту знаходився Орвіл Райт. Саме так і відбувся перший в історії політ на моторному літаку. Брати Райт і їхній планер з механічним мотором назавжди змінили долю людства, подібно як двигун внутрішнього згорання Людольфа Дізеля. Але це вже зовсім інша історія.